Туристичний інформаційний центр Хмельницького повноцінно працює під час воєнного стану. Кількість екскурсій містом збільшилася за рахунок вимушених переселенців, які знайшли тимчасовий прихисток у Хмельницькому, розповідає Юлія Криворучко, фахівчиня туристичних послуг. Від туристів, особливо від переселенців, ми часто чуємо, що так вийшло, що вони опинились тут, і для них це той час, який вони можуть використати, який можуть з користю провести, і вони хотіли б більше дізнатись про Хмельниччину і про Україну. Волонтерські екскурсії містом для внутрішньопереміщених осіб проводить екскурсовод Ігор Байдак. Каже, такі прогулянки містом відрізняються від мирних екскурсій. Відмінностей дуже багато, починаючи з того, що це суперуважні слухачі. Раз. Це люди, які в цьому знаходять. Ми спільно створюємо таку, як релакс моральний такий, чуть-чуть відійти від цього, не зациклюватись. Звичайно, відмінність така, що ми запросто під час екскурсії, і таке в нас було, сигнал повітряної тривоги, ми йдемо куди? В бомбосховище. Найбільшою популярністю поза межами міста користуються вже платні екскурсії до Кам'янець-Подільського та одноденні пляжні тури, каже фахівчиня туристичних послуг Юлія Криворучко. Ми пропонуємо великий перелік одноденних турів Хмельниччиною, які включають в себе як відвідування пам'яток архітектури, історичних пам'яток, так і відпочинок на природі, купання, засмагання і так далі. Відпочинок для душі. Серед нових послуг туристичного центру – волонтерські майстер-класи. Їх для дітей та дорослих щотижня проводять місцеві майстри. Окрім того, у центрі розповідають, за 4 місяці зріс попит на сувенірну продукцію. Найбільш популярні з них – кружки та магнітики. Їх на пам'ять купують українці, які вже повертаються додому, каже Анастасія Деліта, виконуюча обов'язки директорки туристичного інфоцентру. Ось такі сувенірні кружки найчастіше нас купують, тому що тут якби є панорама Хмельницького, надпис «Хмельницький» і як на подарунок класно і собі залишити вдома на пам'ятку про наше місто. Також ось така панорама, також панорама міста, але чорно-білого кольору. Також у центрі за час повномасштабної війни з'явився у продажу брендований одяг «Купуй Хмельницьке». Така текстильна продукція користується попитом саме серед місцевих жителів. Олена Коновалова, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.